і про особливості святкування Пасхи у цьому році. Дорогі брати і сестри, в зв'язку з тим, що, на жаль, на нашій землі війна, деяким чином змінені пасхальні богослужіння. Це зробиться найперше для того, щоб максимально всіх зберегти. Стан безпеки сьогодні важливий для всіх. Тому богослужіння в Святорінському храмі буде звершуватися наступним чином. В суботу, приблизно суботу о 8 годині ранку буде звершено богослужіння Великої Суботи. О 13 годині, о 15, о 17 ми будемо звершувати освячення пасхальних кошиків. Також в суботу о 16 годині будуть в цьому святому храмі, в Святорінському храмі, будуть читатися Діяння святих апостолів. Десь приблизно о 18:30 в суботу в храмі буде звершена полуношниця. Самі пасхальні богослужіння будемо починати о 5:30 ранку, вже в неділю, в день Світлого Христового Воскресіння. О 5:30 хресний хід, пасхальне заутрення і, звичайно, божественна літургія. По закінченню божественної літургії десь приблизно о 8:30 будемо освячувати пасхальні кошики. Так само о 10:30 будемо освячувати пасхальні кошики. Щиро вітаємо всіх святом. Сподіваємося, що Господь дарує нам радість воскресіння і розговіння. Христос воскрес!